Щонайменше сотня людей загинула через масштабні повені в Нігерії. Там триває сезон дощів. Негода вирує у 10 регіонах країни. Майже у половині з них оголосили надзвичайний стан. Місцеві здебільшого пересуваються човнами. У райони лиха відрядили загони рятувальників. Це найбільший паводок за останні 6 років. 2012-го від стихії загинули 363 людини. Понад 2 мільйони мусили залишити свої домівки.